Ми катаємося на великій карпатській гойлці. Повсюди гори, гори, полонини. А тут два чувака на гойдалці. Дорослих, дорослих. Дуже. Гойдаються. Дітей зігнали. Зігнали дітей. Самі всілися. Гойдалка така собі. Сонечко не зробиш. Тримайтеся добре, бо зараз засніму цей момент. Давай ще вище, вище. Машина. Ну добре. Ще експлуатують дитячу працю, бачите? Вона якась так непевна, так рухається. Трохи є. Гори, а позаду гори. Це майже, так мені здається, що це побачити гори і померти. Ну йди. Ну туди далі відійдіть. Ідемо. Ми зараз відійдемо, як вас знімо. Вон, до речі, там вже хтось помер. Стоять муляжі лисиці та якогось барханного кота. Бідний кіт. Так, ну що, досі. Ура, все сталося.